1 травня, вже не за горами. 25 травня буде рік, ювілейний така рік, річниця, як працює нова Київська міська рада, оновлена. 25 травня минулого року відбулися вибори. Ми, бачите, змінилася і столична влада. Не можемо сказати, що погано працює влада, я вам хочу відверто сказати, насправді столична. І Київська міська рада, є частина депутатів, особливо це стосується депутатів-мажоритарників, які потужно працюють на своїх районах, тому я завжди звертаю вашу увагу. Шановні глядачі, якщо ви хочете, щоб щось було вирішено, але такі конкретні запитання, конкретні проблематики, а не, вибачте, у нас був випадок, коли телефонував дідусь, я вибачаю, звичайно, якому не вистачало, він прийшов до депутата в приймальню, який просив, вибачте, 300 умовних одиниць, тому що йому не вистачало на путівку до Єгипту. Я вибачаюся, чесно кажучи, але коли людям, вибачте, не завжди вони мають змогу придбати ліки, а це вкрай необхідно для здоров'я, для життя, то це одна справа. І з таким варто звертатися до депутатів Київської міської ради, щоб отримати, приміром, матеріальну допомогу. Інша ж справа, вибачте, коли з таким звертаються. Але до чого це все вела? Звертайтеся до своїх депутатів-мажоритарників, якщо маєте вже знати їх прізвища. Ми з вами вчилися, і так само я з вами протягом цього року вчилися знати своїх депутатів-мажоритарників, трошки розібратися в їхніх програмах, що вони обіцяли, що вони вже зробили. Тому прошу, знаходьте депутатів-мажоритарників, розповідайте про свої проблеми. Хто не має змогу це зробити фізично, ви маєте можливість це зробити у прямому ефірі на телеканалі «Київ» щодня з понеділка по п'ятницю. Сьогодні також матимете змогу це зробити. Дуже рада вітати вдруге у нашій студії Вадима Анофрійчука, депутата Київської міської ради, депутатська фракція «Удар Солідарність», представника 14-го округу, це Деснянський район. Також на сьогоднішній день Вадим Анофрійчук є членом постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Дивіться, давайте зробимо так. Всі запитання дійсно будемо приймати, але якщо така вузька проблема у конкретно вашому будинку, а ви не мешкаєте в Деснянському районі і, зокрема, в окрузі, зараз нагадаємо межі, ну, редактор запише, передамо, але в ефір вас не даємо. І не затримуйте часу редактора, там, не розповідайте, коли ви народилися, коли, вибачте, хрестилися і так далі. Всю свою історію життя не треба розповідати коротко і чітко. Якщо це мешканці Деснянського району, Троєщина, тя частина, яка в округ входить, зараз ми нагадаємо, де це взагалі буде супер. Тому, будь ласка, напряму. Також говоримо, ще одне даємо змогу, я думаю, будемо бути не проти, послухаємо вкотре, як вважають мешканці Києва, чи потрібно відновлювати райради. Тому, будь ласка. В Деснянському районі проходилися громадські слухання, почуємо, які результати цих громадських слухань, а від вас готові чути ваші думки, чи потрібні в столиці райради. Прошу. Рада вас бачити. Доброго дня, шановні телеглядачі, кияни. З 1 травнем, з святами, добрих вам днів відпочинку. Що стосується відновлення районних у місті Києві рад. Дійсно, рік тому, коли ми йшли на вибори, дуже потужно лунали думки киян, що потрібно відновлювати районні ради. І це, звичайно, було зрозуміло, оскільки депутатів-мажоритарників, тобто людей-представників від конкретної вулиці, будинку, конкретної людини в місцевих радах, в районних радах або в міських радах, не обирали з 2002 року. Тобто востаннє обирали депутатів-мажоритарників в 2002 році, в 2006-му їх каденція закінчилась. Як ви пам'ятаєте, в 2006 році вибори до всіх рад проводились виключно за пропорційною системою, за партійними списками. Так само обирались і депутати районних рад, і депутати Київської міської ради. В 2008 році обирали Київську міську раду, були дострокові вибори, і ця рада пропрацювала до 2014 року. Районні ж ради зупинили своє існування в жовтні 2010 року. Коли були районні ради, то навіть депутати, які були обрані за партійними списками, вони більшою своєю частиною мешкали, працювали в районі, їх знали, але так траплялося, що декілька партійних приймалень здійснювало одночасний прийом громадян, і людина йшла з однією тією ж проблемою до різних партійних депутатських приймалень. Потім це, як в вислові у сім'ї нянюк дитина без ока, так і воно траплялося, що конкретно відповідальної особи від округу не було ні в районній раді, ні в міській раді. Тому, враховуючи те, що з 2010 року вже районних рад не було, навіть цих депутатів районних рад, а депутати Київської міської ради, це так було трошки зовсім далеченько, тим більше обраний за партійними списками. Тому люди відчували потребу в тому, щоб знову ж таки мати свою
своїх представників, мажоритарників з прямим представницьким мандатом в місцевих радах. В 2014-му ми обирали депутатів Київської міської ради, і по інерції все ж таки лунали лозунги «Давайте відновлювати районні ради». Так, зараз, я так розумію, готується дзвінок. Давайте все-таки, буду дуже вдячна, якщо долучитися. Дивіться, ви провели в Деснянському районі, я чому так? По-перше, ну, ми не зараз говоримо як депутатам Київської міської ради, але на сьогодні це майже всі знають, я так сподіваюся. Вадим Анатолійчук є очільником Деснянського району. Але сьогодні ми спілкуємося з ним як депутатом Київської міської ради, а вівторок, 5 травня, він буде у програмі у центрі уваги, якраз це ви поспілкуєтеся як з очільником всього Деснянського району. Ви і як очільник району, і як депутат Київської міської ради, у вас в Деснянському районі проходили громадські слухання. Що на громадських слуханнях говорила громада, мені цікаво. Те, що ви зараз такий спіч, дійсно він такий чіткий, інформативний, але що громада говорить цього? Але хотів би закінчити думку, так, щоб ви зрозуміли, до чого я підводив це. Справа в тому, що не варто на сьогоднішній день відновлювати районні ради, просто відновити, не визначивши попередньо, які буде в них повноваження, оскільки до 2010 жовтню 2010 року фактично районні ради не мали особливих якихось повноважень. Так само був дисбаланс наповнення бюджетом. Справа в тому, що райони міста Києва дуже відрізняються, навіть лівобережні між собою, не кажучи вже лівий берег від правого берега. І десь Деснянський район, в якому мешкає 200 тисяч населення, це активного віку, скажімо так, люди, які працюють, 150 тисяч щодня виїжджають працювати за межі Деснянського району, сплачують там податок на доходи фізичних осіб, а це один з бюджетоформуючих податків основних. І таким чином вони повертались в район, в якому бюджет, ну, був дирявий, оскільки промисловості практично немає, робочих місць там буквально на 50 тисяч, і постійно район вважався дотаційним. На сьогоднішній день ті, хто пропонують відновити районні ради, вони, перше, мають визнати, що треба тоді скорочувати численний склад Київської міської ради. Не варто, мабуть, 70 депутатів районної ради, бо 76 навіть, як це було в попередніх каденціях. І треба вносити зміни до законодавства, до урядових документів, оскільки рішення має бути комплексним і враховувати ті речі, які я вам щойно сказав, що стосуються формування бюджету, що стосуються повноважень районних рад. Я хочу сказати наступне. На сьогоднішній день є 120 депутатів Київської міської ради. Київська міська рада – це верховний... Секунда, так, бо ми не встигнемо все обговорити. Що громада? Громада підтримує. Я розумію, що мають бути змінені повноваження. Ви знаєте, що громада говорить? Громадські слухання проводились півроку тому. Uh-huh. І півроку тому, що дійсно лунали, давайте районні ради відновити. Uh-huh. На сьогоднішній день, по-перше, люди взагалі втомились від виборів. Треба це визнати. По-друге, люди вже, маючи свого депутата-мажоритарника, депутата Київської міської ради, який вже працює на окрузі з травня минулого року, який вже почув і почав вирішувати проблеми, не замислюються. Ну, добре, ми маємо депутатів Київської міської ради, будемо мати ще депутатів районної ради. По-перше, це утримання і депутатських приймалень, і апарату районних рад, і таке інше. Це додаткове навантаження на бюджет. Тому на сьогоднішній день депутат, який працює, в принципі, всі депутати-мажоритарники працюють, 60, це вже вирішення тих проблем, які спонукали рік тому там дуже голосно казати, давайте відновлювати районні ради. Так, є додзвонювач, прошу, говоріть, будь ласка. Доброго дня. Добрий день. Скажіть, Маяковського, 62А. Скажіть, будь ласка, ми неодноразово зверталися з приводу базарчика, який тут розташований на тротуарі в нас. Він заважає нам, немає тротуару, ми ходимо по під'їзній дорозі. І доля розливає, котрі знаходяться поблизу наших будинків. А ще питання. У нас депутат Київської міської ради Черніков. Ми не можемо, в нього немає приймальні. Ми не можемо звернутися до нього з питаннями, котрі наболіли отут у нас на нашому окрузі. Де знаходиться його приймальні? Скажіть, ні, в нього є приймальня. Це неправда. Якраз в нього є приймальня. Є два депутати Київської міської ради, які не мають на сьогоднішній день відкритих громадських приймалень. В нього є приймальня. Адресу я не знаю. Ви зможете підказати? Я не знаю. Це 314 ЖЕК. Якщо не помиляюся, 314 ЖЕК. Це неправда. Да, це, давайте не озвучувати в прямому ефірі. Не підтверджую. Але я вам хочу сказати наступне. 314 ЖЕК, якщо не помиляюся. Ви можете звернутися до Деснянської адміністрації, вам скажуть приймальні і години роботи, навіть телефони помічників всіх 8 депутатів мажор. Вісім у вас в районі, так? Вісім, да, мажоритарних округів. Це разом з вами? Да. Це разом з вами.
Так, що там було за адреса названа? Під Маяковського? 62. Ну, на сьогоднішній день треба визнати, що мафи, які здійснюють торгівлю і алкогольними напоями, порушують години роботи, оскільки ми в вересні місяці своїм рішенням закріпили, що мафи не мають працювати після 22 години, після 11 святкові дні. На превеликий жаль, на сьогоднішній день це ганебне явище, воно залишається, і по кожному району складений графік демонтажу всіх мафій, по-перше, які не сплатили ПВУ, які не оформлені, які не внесені в комплексну схему, і які, щодо роботи яких є скарги. Тому я вам дуже так рекомендую обов'язково знайти депутата Черникова і мене, і ще раз конкретизувати, там адрес, дуже багато адресу, точки, оскільки є такі підприємці, які сплатили ПВУ внесок по червень включно, і ми не маємо права на сьогоднішній день їх демонтувати. Але якщо є скарги, якщо ці мафи не внесені в комплексну схему, в серпні-вересні, за графіком, це черга Деснянського району, вони будуть демонтовані. Ми регулярно проводимо із правоохоронними органами рейди і робимо для того, щоб максимально звузити це коло проблеми, яке, скажімо так, досить багато неприємностей робить і для здоров'я громадян, і для молоді, таке інше. Ми так боремось з цим. Друге питання цього цієї частини. Готові слухати. Говоріть. Добрий день. Добрий день. Я би хотіла спросити депутата Київради, на якій стадії переговори Нафтогазу з Київенерго, ну, це в їх, як говориться, віденні, по поводу відключення наших котелин від газу. Це і в Деснянському районі, ну, я, правда, з Голосіївського району, але це проблема і Деснянського району теж. Насколько я знаю, тому що всі кормять завтраками, ніхто не може толком нічого сказати. В Деснянському районі поки що не відключали воду взагалі, це неправда. Коли це буде рішено. Так, дякуємо, викладіть слухавку. Ми зрозуміли ваше питання, знову ж таки, та заява, я її собою ношу, Київенерго, яку вже опубліковано. Але давайте, будь ласка, так, в Деснянському районі не відключені зараз, можливо, хтось є в того, але не там, де ремонт, я вас дуже прошу, а де вже на під'їздах з'явилися об'яви, що відключається гаряче водопостачання, Київенерго заяву таке зробив, на невизначений термін. Але, наскільки я знаю, в Деснянському районі є відключення? На сьогоднішній день, ну, відключення вони трапляються щодня, оскільки я двічі на день, рано ввечері і пізно. Рано вранці і пізно ввечері отримую інформацію від чергового щодо відключення, щодо проблем по району в цілому. Такі аварійні трапляються, але вони швидко, в принципі, відбуваються. Що стосується, це правда, що стосується сезонного явища або тих проблем, які пов'язані з діяльністю там Київенерго, відсутністю на сьогоднішній день затверджених лімітів для міста Києва, заборгованістю перед Київенерго. Все це має місце, оскільки у нас, як ми всі відчуваємо, щодня відносини з Росією накаляються, зокрема в частині там і поставок газу, таке інше, то дійсно, я думаю, що треба бути готовим до того, що певний час у нас може не бути гарячої води в теплий сезон. Що стосується більш додаткової інформації, на сьогоднішній день не готовий на нього відповісти, оскільки це трошки входить за межі моєї компетенції, повноважень. Так, далі чекатимемо дзвінки. Ну, така історія. Я вам нагадую, що є заява Київенерго, які зазначено, що на доручення Нафтогазу України відбувається відключення гарячого водопостачання в зв'язку з боргами і споживацькими боргами киян, і не лише фізичних осіб, а й юридичних, ну, раніше, бюджетних установ, вибачте, бюджетних установ. Тому, ну, така історія, на превеликий жаль. Треба буде вже і в пана Пантелєєва, якщо буде в наших студіях, запитувати, що Київська міська державна адміністрація буде з цього приводу робити. Ми повертаємося, хочу до округу повернутися обов'язково. Скажіть, по-перше, де ваша громадська приймальня знаходиться? Вже озвучте тоді, вона у вас працює, де знаходиться? Я вам відверто скажу, що оскільки я ще і керівник району, то фактично всі, хто до мене записують, я вже всіх приймаю одночасно. У мене свого часу була приймальня в
ну, користувався я приміщеннями в кінотеатрі Флоренції, там короткий проміжок часу. Але що стосується постійного місця, це 310 ЖЕК, Каштанова 8Г. Там наразі готуються, скажімо так, оскільки ми напередодні виборів, і більше уваги буде приділено тому, що приймальник працював. Але фактично прийом громадян, неважно, з мого округу або мешканці, вони, я їх приймаю, постійно працюю в адміністрації безпосередньо за адресою проспект Маяковського, 29. А межі округу свого саме? Які були? Це початок масиву, прямокутник, якщо можна так сказати, це парна сторона Бальзака до 26 номеру, непарна сторона Маяковського до 41 номеру, всі будинки по вулиці Каштанові, по вулиці архітектора Миколаєва, Беретті 5-3А і Драйзера, проміжок починаючи 14/33 до 28-го будинку. Так, дивіться, про округ детально взагалі, і особливо будемо говорити про капітальні роботи, які заплановані і будуть відбуватися на окрузі номер 14 вже цього року. Будемо про це говорити. Будемо говорити там ще про певну частину проблем. Це в другій частині. Зараз дзвінок, відповідаємо, йдемо на рекламу. Будь ласка, говоріть. Говоріть. Алло, добрий день. Добрий день. Мене цікавить слідуючий вопрос. Вот вы говорили о том, что Теменерго отключает за долги физических лиц. Вопрос конкретно может быть и неприятный. Вот, допустим, у меня дом 180 квартир, долг 200 тысяч. В основном не платят те, кто имеет и кошек, и собак, и прочее. Основные плательщики дисциплинированные пенсионеры. Вот. Но сегодня всех интересуют вопросы, конечно, возмущают, потому что пытаются проводить беседы с теми, кто не платит, но отношения, сами понимаете, уже озвучено цифрой долгов. Планируется ли депутатами проводить вот профилактическую работу или какую-то с тем, чтобы дисциплинировать взносы и платить? Дякую. Все. Вы знаете, можливо, ваш будинок, я дякую за питання, да, є виключенням, але хочу зауважити, що пенсіонери – це надто дисципліновані користувачі послуг, зокрема, «Київенерго». І мене трошки це дивує. Я розумію, що зараз з підвищенням тарифів на енергоносії людям складно, скажімо так, своєчасно в повному оцінці сплачувати, але для цього і введена система субсидій. І зараз ми всім наголошуємо, роз'яснюємо, що, будь ласка, не вагайтеся, звертайтесь. Там декілька таких базових умов, якщо родина не зробила придбання більше 50 тисяч гривень за минулий рік, там за 12 місяців, вона вже, в принципі, може звертатися, і там є така формула, вона трошки складненька, але, в принципі, ви можете навіть не очікувати, що ви маєте право на субсидії. Все це зроблено для того, щоб люди були платіжоспособні і не накопичувалася заборгованість. Що стосується взагалі ситуації по відключенню за борги, Київська міська рада, наша фракція була ініціатором цього «Удар солідарність», ми ухвалили рішення, згідно якого за борги ні газ, ні воду, ні електричну енергію відключати не можуть. Я розумію, що з кожним місяцем ситуація ускладнюється, але в принципі, ми все робимо для того, щоб максимально захистити людей від цих і коливань грошових на фінансовому ринку, від девальвації. І в принципі, намагаємося ситуацію контролювати, щоб людина, перш за все, отримала субсидію, якщо вона там, скажімо так, її доход не дозволяє. Те, що робиться, зрозуміло, просто всіх все одно ця тема буде. Те, що робить «Київенерго». Зараз. Я розумію, ми про минулого літку, ми ж теж всі потерпали, ви так само, як мешканець столиці, потерпали від цієї ситуації. Виходить, що «Київенерго» просто, вибачте. Я не адвокат «Київенерго», хочу тільки зауважити, що Київська міська рада не може контролювати «Київенерго». Ми, навпаки, намагаємось зараз і змінити, і вже змінили склад представників в складі відкритих акціонерних товариств, де є частка Київської міської громади, для того, щоб якомога більш прозорою була діяльність, якомога розумнішим або зрозумілим було використання тих коштів,
коштів надходжень, які йдуть від населення або від організацій споживачів. І ми намагаємося навпаки повернути контроль за діяльністю «Київенерго» Київській міській територіальній громаді. Але я хочу зауважити наступне, що «Київенерго» здійснює свою діяльність, це господарюючий суб'єкт, який у «Нафтогаз» закуповує цей газ. І якщо «Нафтогаз» відмикає газ «Київенерго» за борги, то враховуючи те, що «Київенерго» не продукує особливо, там, скажімо так, власними потужностями газ, то і опалювати нема чим. Чому в інших регіонах такого не відбувається? Це питання ще восьмирічної давнини, коли контрольні пакети вже перейшли в комунальних підприємствах, колишніх міських, вийшли з-під контролю. І я кажу, що ми цим займаємося, то, щоб повернути дієвий контроль за діяльністю цих товариств. Так, після реклами, але дуже всіх звертаю увагу, не про «Київенерго», про округ будемо говорити. Давайте долучайтеся по округу, щоб були хороші запитання і напряму поспілкуватися з своїм депутатом. Прошу, не перемикайтесь. Ми продовжуємо. У нас так і активно ми спілкувалися під час реклами. Так і вже це живий ефір. Дуже хочеться, щоб ви долучилися. Вадим Нефрічук, депутат Київської міської ради, 14 округ, Деснянський район. Сьогодні у нас у студії. Це частина Троєщини, ви чули межі, тому будьте уважні, коли телефонуєте. Член постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Дуже хочу з вами поговорити. Ну, це стосується, зокрема, і округу, та ще й району. Але разом з тим, я думаю, що зараз для багатьох депутатів-мажоритарників, вони всі про це розповідають, тому і до вас хочу, що все-таки у нас є капітальні ремонти житлового фонду, і є в нас програма, але це стосується ремонту, так, і в будинках. Чи є частина будинків, які потрапили і від вашого округу в дану програму? Я хочу взагалі сказати, що в цьому році програма соціально-економічного розвитку по місту Києву, зокрема в розрізі кожного мажоритарного округу, 60-х по місту Києва, враховує накази виборців, які депутати отримали від своїх виборців рік тому. Принаймні, по нашому району, що стосується 8 мажоритарних округів, з 8, ну, з моїми колегами, з 7 депутатами, ми склали поадресний перелік робіт, які треба зробити, скомпонували по програмам, наприклад, там це асфальтування, або ремонт ліфтового господарства, або там внутрішньобудинкові мережі, або утеплення, або там капітальний ремонт дахів. Все це розподілили і, як я вам пояснював під час перерви, в цьому році тенденція така позитивна, вже намалювала, що великим районам місто почало давати більше фінансування, більше коштів, тобто пропорційно населенню. Нам вдалося це спільно нашою командою. Дякую Віталію Володимировичу Кличку, який також нас почув. Фінансувались райони по цій програмі, враховуючи кількість населення, враховуючи, звичайно, там і кількість там депутатів, оскільки це робота по округам. І в цьому році, як ніколи, Деснянський район отримав дуже цікаву насичену програму з адресним переліком. Частина робіт буде фінансувати через ті кошти, які йдуть безпосередньо через Деснянську адміністрацію. Частина, також велика частина йде через департамент житлово-комунальної інфраструктури. Фінансування це, і як я вам казав, 10 днів тому було прийнято рішення на кожний район міста Києва виділити 20 мільйонів на асфальтування. Тобто, і вони тоді вже будуть між округами, і на ваш округ, зокрема. Звичайно, місце, звичайно, це буде ремонт міжквартальних, міждворових проїздів, прибудинкової території, якщо буде вистачати, оскільки дуже багато коштів потягнуть саме ремонт 28 у нас по району міжквартальних, міждворових проїздів. Крім цього, кожен депутат ще в складі, скажімо так, своєї мікропрограми по своєму окрузі, він має ще близько там 500-600 тисяч на асфальтування, якщо казати про цей вид робіт. Ми також встановлюємо там дитячі майданчики. Тобто всі накази виборців максимально були враховані, і деснянці, я думаю, кияни взагалі, наші виборці будуть приємно здивовані найближчими там тижнями, місяцями, і до початку нового навчального року будуть і нові майданчики, будуть відремонтовані, капітально відремонтовані або замінені навіть і ліфти, які роками простояли. До цих, а це депутати, от, ну, зокрема, і ви теж подавали, я так розумію, конкретний адресний перелік, там, де треба майданчик, де ліфт. Я розумію, що це хтось в приймальню звертався до депутатів. Як це формувалися списки? Якщо казати, наприклад, щодо мене особисто, до вашого, да, я, коли закінчились вибори, я
прийшов до своїх виборців, подякував за підтримку і своїми помічниками, помічницями ми склали всі накази виборців, тобто всі прохання, всі звернення, систематизували їх. Де потрібно, наприклад, було надати там статус сквера на ділянці такій спірній, де мали будувати багатоповерхівку, ущільнення забудови. Mm-hmm. Де, наприклад, треба було навести лад на колишньому будмайданчику, наприклад, там на Бальзака 4, 4А і 6, там де було там 30 безпритульних тварин, які кусали mm-hmm. людей, не давали там жити. Потім, наприклад, цікаво також ми просуваємось на шляху до того, щоб зробити двосторонній рух на вулиці Бальзака в проміжку між початком, тобто між проспектом генерала Ватутіна, до перетину з вулицею Каштанова. Тобто, там можна це зробити? Це можна. Вже дуже широко це буде. Можна зробити. Так. Можна зробити. Колись там до 2006 або до 2007 там року було, там був да, двосторонній рух. Да. Потім його закрили. Так. І таким чином люди, які мешкають по вулиці Бальзака, парні сторони там до 10-го будинку, вони змушені об'їхати 4 світлофори, тобто вони, виїжджаючи на вулицю Бальзака, повертають праворуч, доїжджають до Клумби, потім на Каштанову, потім на Маяковську. Це 4 світлофори для того, щоб потрапити на проспект Тютіна. Ну, там ще часто зранку за то да. може бути. Два тижні тому вже було підписано ага. розпорядження КМДА, і наразі вже майже готовий проєкт, і ми запустимо таким чином люди, які мешкають на початку вулиці Бальзака, вони будуть виїжджати, вже будуть мати можливість повернути ліворуч і виїхати, піднятися на шляховий перехід, або виїхати в напрямку там Радужного масиву, або на проспект Тютіна. Але це буде 300-400 метрів, але ані там півтора кілометри, як зараз доводиться об'їжджати. Це дуже така важлива. А коли реалізація може цього проєкту? Ще раз скажіть, що це цікаво. Сам проєкт вже готовий, так. розпорядження видане. На сьогоднішній день ми маємо фінансування, воно не зовсім достатньо, скажімо так, оскільки є потреба встановити один світлофорний об'єкт. Один світлофорний об'єкт, щоб ви розуміли, він вартує від 150 до 200 тисяч гривень. Один світлофор. Його треба підключити, щоб він працював, таке інше. Це от на цьому шляхопроводу, який йде для вздовж лінії скоростного трамваю над проспектом генерала Ватутіна. І ми також запропонували долучитись до цього проєкту. Там, наприклад, на ті видатки, яких не вистачає бюджетних коштів, наприклад, підприємців з торговельного центру «Глобал», який знаходиться на початку Бальзака. Вони нас почули, вони також згодні, де не вистачає бюджетного фінансування, щоб не чекати наступний рік, щоб це зробити вперше. Вони також згодні закупити, це наприклад. Це гарний приклад, коли да. разом працюють. Тобто і для них також це вигідно, оскільки це дасть можливість збільшити кількість відвідувачів. Угу. І це для спільної справи також корисно, оскільки ми цю першу чергу зробимо вже в цьому році. Я думаю, знову ж таки, до осени люди вже будуть їздити по Бальзака на початку, кажу, до вулиці Каштану повертати ліворуч і виїжджати на проспект генерала Ватутіна. Так, послухаємо ще додзвонюючи. Давайте, будь ласка, приймаємо дзвіночки швиденько. Два дзвінки, ну та й три можемо прийняти. Скажіть, бачите, про округ перейшли, ви так все одно ви поєднуєте в розмові, як очільник говорите району і як депутат. Не відмежовуєте. Ну, це, в принципі, логічно. Ну, напевно. Справа в тому, що дійсно є більше можливості, є бачення і в першу чергу бачить, що треба робити. Що дійсно це там бажання там невеликої кількості громадян, наприклад, або це дійсно назріла така проблема, яку треба вирішувати, підключаючи і ресурс організаційний, і фінансовий, і таке інше. Тому тут іноді важко відмежувати, але головне, щоб справа була зроблена, рухалась, і громадяни відчули підтримку. Ми знову ж таки, неважливо, ти керівник району, голова адміністрації або депутат міської ради, ти представляєш владу. Ти маєш довести людям, що ті жертви, які були і на Майдані, і на сьогоднішній день ми втрачаємо хлопців в зоні антитерористичної операції, вони виправдані. Це жертви того, що на сьогоднішній день є інша влада в країні, яка чує громадян. Ми не все зможемо зробити, звичайно, за один рік. Але кияни відчують, що дуже багато зрушило з місця за останні місяці. Так, ви знаєте, що в кожному з 10 районів нині починає функціонувати новостворені балансоутримувачі житлового фонду, керуючі компанії з обслуговування житлового фонду, зокрема в Деснянському районі, це Деснянського району міста Києва. І до чого про ЖКХ хотіла вас поговорити з вами, зокрема, і про саме тут, як з депутатом, не з очільником району, щодо вашого 14-го округу. Ми тут постійно в ефірах, знаєте, проводимо такі лікбез, говоримо, що все-таки є багато плюсів у створенні ОСББ. Є плюси все-таки. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. У вас в окрузі є ОСББ? Ви якось підтримуєте, заохочуєте створення ОСББ? Є і
кооперативи, є ЮСББ. Ми, в принципі, підтримуємо, оскільки мета цієї реформи – відмовитись від комунальних ЖЕКів, скажімо так, да? Щоб люди самі розпоряджалися цими коштами, які їм надходять у вигляді квартплати, самі там встановлювали тариф по обслуговуванню свого там житлового комплексу, самі обирали там керуючу собі компанію, підприємство, яке буде обслуговувати. Це досвід заходу, який виправданий. Але на сьогоднішній день все ж таки потребує зміна, буде скланення законодавства в частині того, що іноді трапляються такі ситуації, коли прийшов голова, наприклад, там кооперативу ЖБК, ОСББ, там і 10 років люди не можуть його перебрати, людина фактично не працює. І є іноді навіть і приклади зловживання, коли кошти нецільовим використовуються не за цільовим призначенням. І для того, щоб максимально захистити інтереси майбутніх там членів, там власників ОСББ, все ж таки треба удосконалювати законодавство. Але ми до цього йдемо, ми підтримуємо створення ОСББ, допомагаємо. І коли йдеться про реалізацію програм, наприклад, там асфальтування, наприклад, або ремонт там внутрішньобудинкових мереж або інших, тим більше, якщо там ЖБК обслуговується ЖЕКом, ми обов'язково на це виділяємо також кошти. Оскільки програма міська, цільова там програма соціально-економічного розвитку, вона формується з податків всіх киян. Тобто, незважаючи, ти член ОСББ або мешкаєш в ЖБК, це програма, яка, знову ж таки, фінансується за рахунок податків всіх киян. Тому ми, незважаючи на форму власності, намагаємось допомогти всім. 7 хвилин залишається, будь ласка, я додзвоню, після того ще послухаємо вас. Говоріть. О, куди ви втратились? Зв'язок втратили, розірвали з нами. Давайте ще раз, або ви зателефонуєте, або ще нові додзвонювачі. Будь ласка, хотілося б вас все-таки чути. Якщо буде готові, одразу будемо тоді давати в ефір. З ОСББ, то, ну, як зрозуміло. Все-таки хочеться глядачі вам нагадати, що є ця форма, треба якось долучатися. Ініціативу проявляти. А ОСЕНи є у вас в окрузі? Чи з ОСЕНами складніше? Органи самоорганізації населення є, звичайно, на 16 в районі органів самоорганізації населення є і на території мого виборчого округу. Ну, як, знову ж таки, очільник району, я співпрацюю з усіма ОСЕНами, ми допомагаємо. І в цьому році ми запровадили це також за ініціативи депутатів фракції «Удар Солідарність». Ми залучаємо ОСЕНи до контролю за якістю проведення цих робіт. Тобто ми тільки вітаємо, коли люди прийдуть і будуть там, скажімо так, приймати участь там у підписанні актів або слідкувати за якістю, своєчасністю виконання робіт. Тобто ми це тільки вітаємо. І таким чином і підтримуємо, підсилюємо, ну, там авторитет органів самоорганізації населення. Так, будь ласка, якщо дзвінок по темі, не по темі, ну, вибачайте тоді, давайте по темі, будь ласка, не займайте ефірний час, ну, третій дзвінок не по темі, не робіть цього. 5 хвилин залишається, щоб було по темі запитання, прошу. Ну, чесно кажучи, тоді ще 5 хвилин залишається, хочу до вас кілька запитань все-таки поставити. Але ви тут зазначили, що відповідальна все-таки посада буде очільником району, але ще коли депутат Київської міської ради, чи не ображаються на вас інші колеги-депутати з 7 інших округів? Можливо, ви на свій округ якось більше і коштів? Немає такого? Дуже влучне питання. Знаєте, я дуже до цього прискіпливо відношусь. Да, і ми з депутатами-мажоритарниками від нашого району колегіально затверджували, розподілювали ці кошти. Більш того, я іноді надаю перевагу, щоб там, наприклад, роботи розпочались в першу чергу у них на окрузі, або навіть трошки більше фінансування пішло для того, щоб не було звинувачень. Але у нас це робиться досить прозоро, і всі депутати фактично мають доступ до того адресного переліку, з яким будуть виконуватись роботи у свого сусіда, скажімо так. Тому, навпаки, наше завдання, і ми тому і відстоювали збільшення фінансування для великих районів, кажучи, що, по-перше, воно має бути пропорційно району, на кожен округ в однаковій кількості, і тому тут же справа честі не допустити дисбалансу. Але бувають такі випадки, наприклад, коли там на території округу знаходиться поліклініка. Ну, як, наприклад, сказати, що це поліклініка одного депутата, це поліклініка району. От на сьогоднішній день, наприклад, зараз вже закінчується процедура конкурсних закупок
Ми встановлюємо у нас в районі новий мамограф. Закуповуємо. А де буде, до речі? Він буде встановлений на Драйзера 19. Що, серйозно буде мамограф? Ми проводимо... Жінки, чуєте? Обов'язково. Це дуже важливо. Є мамограф, до речі, але старенький, може, нам більше, майже там 20 років, ще не помиляюсь, який стоїть в центральній поліклініці на Закревського. Але ми виділимо 200 тисяч на модернізацію його, і він буде працювати. Оскільки у нас перша була думка новий мамограф встановити в новій поліклініці. Так. Але демонтаж, перенесення, Знаю, це також дуже витратно. Тому ми вирішили 200 тисяч виділити, модернізувати його, і ще один мамограф встановити... Так, значить, те, що модернізувати на Закревського поліклініці, да, так? А новий мамограф буде встановлений на Драйзера 19. О, слухайте, це дуже добре. Дякую вам, до речі, що за... Коли це планується, що буде? Я думаю, що десь до 1 червня він вже запрацює. Ми зробимо там цілу подію з цього, оскільки це дуже важливо. Це коштовний, вибачте, такий апарат, досить, але він потрібний, щоб бути в кожному районі, чесно кажучи. 3 хвилини, останній дзвінок, і ще хотілося б одне запитання обговорити з гостем, тому прошу, говоріть. Алло, добрий день. Добрий день. Мене звати Валентина. Я проживаю в Шевченківському районі по вулиці Довнар-Запольського, 10. У нашому будинку вже немає води вже років 8. Тільки починається в нас літній сезон, відключають утоплення, так в нас немає гарячої води постійно. Нам прокладали теплотрасу, говорили, що підключать до городського, і в нас немає. У нас віддільна котельня, яка миється від МВС. Все, ми ваше запитання записали. Я перепрошую, звичайно, до редакторів претензії. Я не зрозуміла, до чого. Пані Валентино, прошу, ми передамо. Давайте все, ми завершимо цю частину. Це не до наш, не напряму. Все. Я дуже хочу, знаєте, що у вас запитати. Я знаю, що ви напередодні Великодня. Ви вибачаєте, але просто чесно кажучи, ну, взагалі, запитання, ну, правда, ми передамо. Якщо передасте вашим колегам, так, і очільнику району, прошу. Ви зустрічалися з мамою Надією Савченко. Я, чесно кажучи, не знала, що вони мешкають на Троєщині. Так? Я хочу сказати, що... Я хочу на цьому завершити. Ну, сьогодні такі дні важливі зараз. Ви зустрічалися з нею, мали змогу поспілкуватися, привітати з Великодня, ну, підтримати певним чином. А де, ну, то на Троєщині, це в вашому окрузі, чи це на Троєщині? Це не ваш округ, так? Вони мешкають Драйзера... Та не називайте, не треба. Але на Троєщині... Але так, вони мешкають з 84-го року. Що, фактично, так, да, з моменту, ну, заснування, навіть не району, це ще був Дніпровський район, але ця родина майже все життя прожила, да, сестра Надії Савченко, мама Марії Іванівна. Ми також допомагаємо. Вже у неї є мій мобільний телефон, там кнопку вона може мені іноді там помилково телефонує. Я можу їй завжди їй відповідаю, допомагаємо. Тобто вона в нашій полі зору, і це для нас велика честь, що сім'я Героя України, тим більш Надії Савченко, мешкає у нас. Ми допомагаємо і побутовому плані. Я нас дуже коротко, в нас вичерпується час. Ви будете як очільники району і депутат-мажоритарник, вітати, ну, такі дні зараз, знову ж таки, ветеранів. Ми передбачили декілька таких цікавих заходів. Ну, по-перше, і в рамках загальноміських заходів 8-го ввечері будуть заходи проводитися в комплексі Великої Вітчизняної війни. А у нас в районі ми завдяки за сприянням і спільно з кіностудією Film.ua ми також проводимо такий захід. Це щорічно, я була кілька разів. Да. Насправді дуже класно виглядає. Тобто у нас буде покладання квітів без каші, це, я думаю, недоречно, без зайвих там салютів, але зберемо ветеранів, покажемо фільм нескорена там частину, і це такі сімейний душевний формат, на мій погляд. Обов'язково будемо вітати. Більш того, родини поранених, загиблих, керівництво району також відвідує до 9 травня. Це по всьому місту, це така позиція міського керівництва. Привітати всіх членів антитерористичної операції, мається на увазі родини там загиблих, поранених, всім приділити увагу. Це також ветерани, це також люди, які заслуговують на шану і підтримку влади. Так, все, ми завершуємо. Ще можна було б говорити. Вадим Онухрійчук, депутат Київської міської ради, представник 14-го округ в Деснянському районі, очільник Деснянського району, був гостем сьогодні. Вам дуже вдячна, обов'язково побачимося. Будьте з нами. Попереду, до речі, о 16:20 програма «У центрі уваги» і так надалі, до вечора. Телеканал «Київ» працює, незважаючи на вихідний день у всій Україні. Будьте з нами, не перемикайтеся.